зрости і не товстіти. Мрія стає реальністю. На окулярах в прямому ефірі ви можете бачити перед вами їжу і скільки там калорій, та чи варто її їсти. Тут є дисплей, який відображує все і виводить на окуляр, якого можна тут побачити під певним кутом. А також плата, і тут є підзарядка, камера ось тут буде розташована, яка буде розпізнавати все. Калорії в тарілці можна буде порахувати поглядом. Учні Київської малої академії наук створили унікальну систему розпізнавання їжі. Спеціалісти кажуть, для українців таке ноу-хау з'явилося дуже вчасно. Тому що їжа – це основний елемент твого здоров'я. Він є структурним матеріалом для твоєї клітини. І Україна – лідер серед стран світу по захворюванням якраз через їжу. Така статистика від вчених Єнського університету імені Фрідріха Шилера. У рейтингу смертності через неправильне харчування Україна в топі. Майже 40% українців вмирають через серцево-судинні захворювання, бо харчуються неправильно. За словами науковців, сучасному організму не вистачає цільнозернових продуктів – горіхів, насіння, овочів, фруктів, бобових, омега-3 жирних кислот. Розумні окуляри від київських школярів допоможуть підібрати раціон. Вони самостійно підрахують усі калорії. Варто лише подивитися на продукт чи страву, і вся інформація буде на екрані телефону. Береться картинка, яка відсилається на сервер, і звідти в інтернеті шукається така страва, її калорійність, і зараховується певна кількість калорій, та яка була спожита, в залежності від об'єму їжі. І тоді це вже зараховується у мобільний додаток. Окуляри з'єднані зі спеціальним браслетом. Він стежить за активністю людини та рахує спалені калорії. Ви можете бачити, скільки ви калорій спожили та скільки ви витратили. І так ви можете регулювати, скільки ви, наприклад, набрали граму у день або скинули грам у день. Крім розумних окулярів, винахідники працюють ще й над розумним браслетом. Він теж зможе сканувати їжу. Ми саме вирішили зробити браслет плюс мобільний додаток. На браслеті вже з'явиться дисплей, який буде замість окулярів. І там вже буде відбуватися усі процеси. Ціна гаджету орієнтовно $100. Дієтологи запевняють, сучасні модні тренди допоможуть людині бути здоровою. Якщо ви любите підсчитувати калорії, то це буде дуже гарно, тому що це буде підказка вам, да? Кожен день, як ви можете зробити свій день легшим. Готовий прототип пристрою вже презентували на виставці, але винахідники ще хочуть зменшити розміри приладу, адже він має поміститися на окулярах.